10 років тому придбала квартиру в будинку по вулиці Інститутській 6Б Інна Варениця. Жінка каже, досі не може заїхати в квартиру, бо немає документів. Та й в квартирі не підведені комунікації. За це потрібно додатково платити. Коли я підписала документи, рік здачі будинку писалося 11-й рік. Так, вже пройшло просрочно 9 років. За 9 років, звичайно, подорожчали матеріали, але ж вина не нас, не інвесторів в цьому, а лише забудовника. Звернулися до суду. Дуже надіємося на це, що суд буде коректний. За період 2010-2011 років 208 тисяч гривень за однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр сплатив Олександр Сарана. Каже, тоді це дорівнювало 26 тисячам доларів. З мене вимагають 55 тисяч гривень доплатити. Кажуть, що подорожчали матеріали, подорожчала робота, подорожчало все. Але ніхто не забороняв своєчасно здати цей будинок. В 2010-2011 році і до 2013 року ціни і все було стабільно, і матеріали, і таке все. 30 тисяч доларів у 2011 році сплатив Максим Диха за 50 квадратних метрів. Говорить, по факту виявилось 48. Чоловік каже, за ці кошти отримав голі стіни. І ще має доплатити різницю за кожен квадрат житла. Мені забудовник сказав, що потрібно зробити доплату 500 гривень за квадратний метр, оскільки я вже зробив техпаспорт. У мене квартира виявилася на 2 квадратних метри менше. Я прийшов до забудовника, щоб вирішувати ці питання. І забудовник сказав, що мені вже не 500 квадратних метрів, не 500 гривень за квадрат платити, а 1200. У договорі зазначається, що кінцева вартість буде визначена після здачі будинку в експлуатацію, пояснила в телефонній розмові голова правління колективного підприємства «Цивільжитлобуд» Тамара Онишко. Додає, 50 сімей сплатили різницю та отримали право власності. Піднімались ціни, то піднімалась вартість квадратного метра. Як людина купляла квартиру у 18-му році, це було 8500, а як людина купляла у 2012 році, то було 5000 квадратний метр. А і то все в договорах прописали, що це попередня вартість, а кінцева після закінчення будівництва. Всі комунікації підключені і наружний газ, а внутрішній ми робимо, люди доплачують гроші і ми робимо. У нас других грошей немає, як тільки надходження від дольовиків. Перешкоджання в оформленні права власності містить ознаки кримінального правопорушення, оскільки інвестори виконали свої зобов'язання згідно договору, а забудовник – ні, каже адвокат Юрій Дем'янов. Додає, справу розглядатимуть у суді. КП «Цивільжитлобуд» всупереч договору, який укладався, не надає пакет документів, необхідний для оформлення прав власності. Будь-яких розрахунків КП «Цивільжитлобуд» ні в суд, ні власникам, які вклалися в цю забудову, надати не може. Забудовник фактично є банкротом. По КП «Цивільжитлобуд» відкрито більше 20 виконавчих проваджень, всі рахунки арештовані, один тільки борг перед податковою інспекцією становить приблизно 4 мільйони. Адвокат додає, забудовник просить сплачувати грошову різницю на рахунки третіх осіб, які не мають правових відносин ані з інвесторами, ані з КП «Цивільжитлобуд». Онишко яким чином вказує, що я зійду з вами, ви проплачуєте в касу кошти на вказану мною фірму, мені віддаєте квитанцію і я тут же вам виписую довідку про відсутність заборгованості. Разом з тим, це досить такий, скажімо так, проблемний шлях, оскільки сьогодні вона довідку виписує, завтра вона може відкликати цю довідку, мотивувати тим, що фактично проплата не відбулася, якщо дійсно вона повинна бути. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.